Україна на сьогодні розвідала запаси газу у розмірі 600 мільярдів кубометрів газу. Також напрацювала стратегію енергетичної незалежності – 35 мільярдів кубів на власні потреби, 5 – на експорт. Прогноз не тільки оптимістичний, але ще й реальний. Про таке говорили міністри вчора на засіданні уряду. Коли Україна остаточно позбудеться енергетичної залежності, ми поговоримо з Сергієм Дяченком, головою бюро комплексного аналізу та прогнозу. Вітаю вас. Вітаю вас. Розкажіть більш подробно про стратегію енергонезалежності. Ну, стратегія довго її, так сказати, ну, це насправді це ж було дві стратегії. Ми ж була одну розробив Інститут стратегічних досліджень. Це я там був один з авторів, і другу розробив Центр Разумкова, ну, під егідою Центру Разумкова вона була розроблена. Потім намагалися зробити, ще одна була, там, я вже не пам'ятаю, там, звідки вона, так, теж якась незалежна структура. І намагалися зробити одну з, так сказати, з трьох. На жаль, документ виявився більш декларативним, ніж реалістичним. Хоча, з точки зору України, ну, стратегія і мусить бути більш декларативним політичним документом, аніж реалістичним, оскільки, ну, дуже нестабільна ситуація і дуже важко систему планування в тому вигляді. Розумієте, у нас же система стратегічного планування – це держплановська, вона так і залишилась. Це культура самого планування. Нам треба переходити на більш європейську, просто пріоритети визначати з якимись макропрогнозованими показниками, а не деталізоване планування, оскільки це не працює в наших умовах. Надто нестабільна і важко прогнозована ситуація. Тепер щодо самої стратегії. Ну, цифру сьогодні назвали, ну, це не зовсім так. У нас 1,2 трильйона підтверджені запаси. Це багато чи мало? Ну, щоб розуміли, для такої країни, як ми, це, в принципі, немало. Ми можемо видобувати десь так 35-40 мільярдів кубів до 35-40 року. Ну, десь років за 15 ми зможемо вийти на таку цифру, якщо будуть вкладатися необхідні кошти. Але 1,2 трильйона – це штопманівське родовище в Росії. Тобто всі наші запаси – це запаси одного гігантського родовища. В Росії їх чимало, цих гігантських родовищ. Тобто для нас це нормально для, по європейських мірках, по мірках країн важковиговиків в видобувній галузі, це, ну, так. Це, ну, це ми така середня країна за забезпеченістю. Тепер щодо перспектив. Є гарні перспективи, причому це легкий газ, тобто це континентальний газ. На жаль, наші перспективи в основному до цього, десь ще років 5 назад, розглядалися шельфовими. На шельфі газ разовий за собівартістю дорожче, якщо не більше. Але там більше родовища, дуже більше хочуть його видобувати. На континенті в нас доволі прийнятні запаси, але там вони розпорошені на дрібних і середніх родовищах. Там проблема. Значить, по-перше, одна з перспектив, ну, те, на що зорієнтовано, це збільшення дебіту. Тобто, ну, спочатку газ на нових родовищах іде під власним тиском, потім по мірі спрацювання родовища тиск падає. І для того, щоб виймати газ ще доволі, ну, там його багато залишається, ставлять компресори і підкачують, ну, підтримують. Це називається збільшення дебіту. Це треба робити на наших родовищах, особливо на Шебелинці. Це Шебелинка, щоб розуміти, 70% того, що ми видобуваємо. Це один етап. Другий, значить, на великі освоєння середніх і дрібних родовищ, та основна проблема – це транспортування, оскільки, ну, часто нерентабельно тягти туди трубу. Невеликі. Тому розвиваються вони в основному біля існуючої трубної інфраструктури. І зараз є нові технології. В Штатах, в Канаді використовують так звані віртуальні трубопроводи. Це транспорт, який, ну, в чому проблема транспортування газу. Газ, метан зріджується при або над потужних тисках, або над низьких температурах. Там мінус 200 треба температуру робити. А є технології, які дозволяють при прийнятних температурах це робити, ну, за допомогою добавок чи ще щось. Є такі технології, вже і в Україні є, в Одесі, в інституті холоду вже зроблено такі технології. Тобто треба вкладати кошти і робити це. І ми зможемо на ці цифри вийти. Зустрічне питання. Чи зможе Україна залучити інвестиції та технології для видобування газу? Зможе за єдиною оговоркою.
треба, ну, скажімо так, подолати нарешті корупцію хоча б в цій сфері. Те, що зараз робиться навколо НАК «Нафтогаз», говорить мені, що не подолано. Іде бійка, причому прилюдна, причому то, що зараз взагалі робити не можна, за посаду. Чого люди б'ються за посаду? Ну, мабуть, що там цікаво. Ну, з точки зору, це абсолютно неправильний підхід і з боку уряду, і з боку керівництва НАК «Нафтогаз». Абсолютно. Ці речі не повинні таким чином вирішуватись. Не повинні. Бо це є демонстрація, що для мене, принаймні, знак, що там залишилась корупція. Раз така бійка за цю посаду. На Заході, навпаки, людей вмовляють йти на державні посади, тому що в бізнесі набагато цікавіше. І топ-менеджерів вмовляють йти на державні посади з втратою зарплатні у декілька разів. А тут така конкуренція. Ну, зрозуміло, що там щось медом помазано. Тепер щодо електроенергії. Там взагалі в цій стратегії непрофесійно подано, оскільки не можна розвивати паралельно атомну генерацію і відновлювальні джерела. Або той, або той. Ну, треба, або в Німеччині ж не дарма заявили, що там же ж дуже активно розвивають відновлювальні джерела, що паралельно буде закриватися атомна енергетика. Бо та і та базова, та і та потребує регулювання. Не можна наповнити енергетику одночасно і тим, і тим. Щось мусить тепло, щось може або гідрогенерація більш розвинута, або теплова генерація, щось мусить регулювати енергосистему. Тому тут у мене багато питань до структури перспективної генерації, але я скажу, що, мабуть, що це не так страшно з точки зору, що все одно ця стратегія в тому вигляді, в якому вона зараз, буде переглядатися ще 100 разів. Треба зважати на такі моменти, оскільки баланс прогнозний там дуже погано виписан, нереалістично. Це я вам кажу. Чи вдасться відмовитися від імпорту енергетичних ресурсів? Вдасться, якщо виконати ті показники, які там є. Для нас зараз, з точки зору відмови від імпорту енергоресурсів, будемо вважати електроенергію також вторинним енергоресурсом, треба зробити дві речі, навіть три речі на сьогоднішній день. Перше і головне – газово, позбутися газової залежності. Друге, мабуть, що воно друге за помістю, але не друге за важливістю, перейти на вугілля газової групи. Це, до речі, набагато легше і дешевше, ніж вирішити питання з газом. І третє питання, воно не таке нагальне, але воно з точки зору саме безпеки не менш важливе, ніж перші два, все ж таки налагодити власне виробництво ядерного палива. Оскільки от те, що зараз худа України в енергетичній сфері, мені говорить про те, що відмовитись від ядерної енергетики для України – це нереалістично на найближчі 20-30 років. Особливо зараз, коли ми позбавлені власних запасів вугілля на 10%, на 70%, по суті. Тому треба, перше, все ж таки налагодити видобуток того, що нам треба. Це, перш за все, газ і вугілля газової групи. З нафтою, на жаль, не вдасться самодостатньо країну бути, але це і не обов'язково. Зараз все ж таки торгівля нафтопродуктами настільки розвинута, що для країн не обов'язково бути забезпечені нафтопродуктами власними. Тобто видобуток газового вугілля, вугілля газової групи і газу – це ключові моменти. І з ядерною енергетикою там все ж таки треба в тепловій генерації дуже важливо почати застосовувати нові тип технології спалювання, оскільки у нас теплові електростанції 60-70-х років, вони сказати, що вони застарілі, це взагалі нічого не сказати. Тобто їх треба модернізувати і почати нове будівництво, хоча б парочку станцій з сучасними технологіями спалювання. Це є там киплячий шар, там і таке інше. Тобто, треба, я думаю, що ми не зможемо позбутися і теплової генерації, оскільки нам енергосистему регулювати. У нас гідрогенерація вичерпала фактично свій ресурс. Тим більше, що ядерна енергетика також потребує водних ресурсів. І з точки зору енергетики, ми водні ресурси, фахівці кажуть, що ми ще 2 гіга зможемо гідроакумулюючих станцій. Десь на 2 гіга. Все. От у нас зараз
десь 7-8% в балансі, до 10 ми зможемо посунути гідрогенерацію. Тобто для високоманеврових ресурсів в енергетиці треба мати десь 15%. Оці 5-7% ми будемо все одно змушені брати теплову генерацію. Тобто треба зважати на цей вид генерації і не намагатися використовувати тим, те, що є, оскільки там і вон там і монопольна власність, і вона старе, і за економікою воно поступається зараз наші теплові електростанції європейські в 1.5-2 рази за економічними показниками. Тобто вони гірші, і ми тримаємо ціни більш-менш пристойні за рахунок занижених цін на атомну і гідрогенерацію. Як тільки ми вирівняємо в крізь ціни, у нас підскочать ціни рази в 1.5 вище, ніж в Європі, оскільки у нас дуже застаріле обладнання. Тому треба щонайшвидше модернізувати теплову генерацію і почати створювати нову, добудовувати. Це дуже і дуже важливий аспект. І коротенько, чи зможе Україна стати енергонезалежною і коли? Ну, якщо зробити те, що я кажу, тобто збільшити видобуток газу і перейти на вугілля газової групи, років через 15, я думаю, це питання вирішуване при належному фінансуванні. Дякую вам.